Трагедія у Львові. Від чадного газу загинула родина – мати і батько. Сиротою залишився 10-річний хлопчик. З початку року в місті вже 7 смертей і десятки отруєних. Лише недавно загинули двоє молодих туристів з Києва. Тож, нарешті, комунальники провели позапланову перевірку квартир з пічним опаленням та газовими приладами. Подробиці від наших львівських кореспондентів. Степан Глушко – сусід і родич загиблих. Розповідає, рідні занепокоїлись, бо в домі Романа та Ірини горіло світло два дні. Однак господарів не було видно. На дзвінки вони також не відповідали, тож довелося ламати замок і заходити в будинок. Двері відкрили, заходимо в ванну, а він вже лежить мертвий. Ну, пішли наверх, в спальню, а вона теж там вже лежить. Що трапилося з їхніми рідними, поки не знають. Натомість у Львівгазі розповідають, нещастя спричинило недотримання елементарних правил безпеки і велетенський перелік порушень. Не було притоку свіжого повітря. Герметичні вікна двері, електричний вентилятор над газовою плитою і, відповідно, неправильно підключені, ще крім того всього, неправильно підключені димовий вентиляційний канал. Чадний газ – це продукт горіння. Він накопичується, коли в приміщенні бракує кисню. Тому перше, що варто перевірити, чи немає зворотньої тяги. Тобто, чи з газового приладу повітря потрапляє справді в димохід, а не в квартиру. Найчастіше це трапляється тоді, коли мешканці одночасно використовують газові котли, колонки та електровитяжку. Тоді газовий прилад автоматично не вимикається, бо датчик розуміє, що рух повітря здійснюється. Однак воно потрапляє не назовні, а всередину. Більшість отруєнь спричинені саме такими випадками. Комунальники наголошують, впливати на виведення чадного газу може навіть перепад температур і швидкість вітру. Тож радять перевіряти тягу хоча б щотижня. Огонь мусить затягнути, бачите, от, всередину. Найбільший ризик отруєння чадним газом у ванній кімнаті, якщо там воду нагріває газова колонка. Між дверима і підлогою мають бути щілини. Натомість у трубі навпаки жодних дірок. Дивимося, щоб були щільні канали, щоб все було скручено. Тут дивимося, вон скручено, колонка приєднана до хомутом, таким спеціальним затиснуто. Розумієте, воно візуально, дивимося, воно в нормальному стані. Врятувати життя можуть прості правила. Потрібно прочищати димарі від кіптяви та павутиння, повимати сіточки від тарганів, встановлювати пластикові вікна з мікровентиляцією та обов'язково придбати для помешкання датчик, який визначає рівень чадного газу в повітрі. Діана Буткевич, Павло Замрій, Факти, ICTV.